Ярмарок вакансій для шукачів роботи учнівської та студентської молоді. 3 жовтня 2024 року запрошуємо всіх охочих. Це непересічна можливість для тих, хто прагне знайти нову роботу, познайомитися з потенційними роботодавцями, дізнатися більше про актуальні вакансії та можливості профорієнтаційного визначення учнівської молоді. На заході будуть представлені актуальні вакансії від провідних роботодавців регіону. Кондитерський дім Бондаренко, Фішер Мукачево, Мукачівська швейна фабрика, Укрпошта, Епіцентр, ТОВ Луготекс, Мукачівський завод Точприлад, Ліка Комфорт, Флекстронікс, лікарня Святого Мартина, Порядний Газда, ОККО. Коли 3 жовтня. Локація: Парк Центральний. Початок 12:00. Організатори: UNHCR Ukraine, Агентство ООН у справах біженців в Україні, НІКА Ukraine, Мукачівська міська рада та Державна служба зайнятості. Не пропустіть шанс зробити перший крок до нових професійних можливостей.